Швидкість – ось девіз сьогодення. Крім того, це девіз програми «Грають усі» і мій особистий девіз на сьогодні. Сьогодні в програмі швидкість – заклик нашого часу у лікбезі. Вчитися ніколи не пізно у шкіл-клубі. Найкрутіші ігри-імітатори гонок у хіт-параді від «Голосу народу». Роздача призів та медалей у роздачі слонів. І хто ж із слів не любить швидкої їзди? Як збуджує гуркіт двигуна? Вітер в обличчя. Не сумуйте ті, хто поки що не має Мерседеса або навіть Таврі. Програмісти, що створюють комп'ютерні ігри, вже давно подбали про вас. Мікромашинки. Гра для самих маленьких. Адже хто з нас в дитинстві не вовтузився з іграшковими автомобілями на килимі під столом у пісочнику? Це були чи не найкрутіші гонки в житті, бо вони нічим не поступалися за азартом боротьбі гонкам великих болідів. І тепер у вас є шанс впасти в дитинство. Але не впадайте досить глибоко. Це небезпечно. Хоча іноді досить корисно згадати свої молоді роки. От і згадуйте. Байкер Рейс. Найновіші, найкрутіші, найзабійніші мотогонки для Нінтендо останнього часу. Для багатьох ця гра – здійснення заповітної мрії дитинства. Згадайте, ну, як перші сіли за кермо мопеда. Вітер в обличчя, гуркіт двигуна, гравій під колес. Просто кайф. Звичайно, приємніше, коли під тобою потужний спортивний Кавасакі, Сузукі або на крайній випадок Хонта. Втім, ця гра, скажу, із впевненістю повністю замінить вам гонку і дасть справжнє відчуття великого змагання. От і відчувайте. Round Rush 3. Round Rush – чи не найкрутіші мотогонки для Мегадрайву. Третя версія цієї улюбленої гри прихильників мотоциклу зробила серйозний крок уперед в порівнянні з попередніми. І найбільше це торкнулося графіки та музики. Хоча й робота звукоблоку в приставках класу Sega будується за принципом музичного синтезатора, звук вражає. А сюжет простий – вижимай газ і уперед. Твій байк відрізняється винятковою маневреністю та швидкістю. Крім того, якщо вони, суперники, тобі заважатимуть, ти попросту зможеш розштовхнути їх. Але бережись, вони теж здатні на це. Байкер Майк. Мишки-мотоциклісти – гра, яка вже давно стала хітом серед шанувальників ігор, які можна лише відносно вважати імітатором гонок. Поганятися з мишками вулицями міста у змаганні за перемогу буде весело і цікаво. Але, звичайно, як і в кожній грі, у грі Байкер Майк на вас чекають маленькі неприємності. Не тільки ваша потужна машина, а й машини суперників обладнані гарматами, які здатні надовго зупинити вас та іноді повністю вивести з ладу ваш байк. Отже, будьте обережними. І перемога за вами! Сучасним авто або мототехнікою досить складно. Але старанність перемагає усе. Так кажуть мої друзі, які вже отримали водійські права. І так вважають справжні шпілі. Отже, урок керування автомобілем у шпіль-клубі. Музика.
Power Drive – потужне водіння. Приблизно так можна перекласти назву цієї чудової гри. Гра весела, хоча й дещо простувата. Це своєрідне доросле раллі для малечі. Обираєш машину і уперед. На тебе чекають круті віражі, різноманітні перешкоди, зміни погоди і глядачі, які азартно будуть тебе підтримувати. Ті, кому вже трохи набридли гонки по крутих трасах Формула-1 та інших подібних змагань, будуть задоволені цією грою. Втім, в кожній грі є щось таке, що робить її незабутньою та приємною. Зіграйте в Power Drive і переконайтеся. Індікар Найджел Менсон. Гонки Індікар від F-Zero. Легендарна гра для Супер Нінтендо. Переможець багатьох хіт-парадів. Чи не сама популярна гра-імітатор серед шпілів? Формула 0 пропонує вам 4 автомобілі, які за технічними характеристиками більш нагадують літаки, бо керувати їми набагато важче, а швидкості вищі. Тим і цікаво, що дає реальне відчуття різниці технічних параметрів машин, а вони суттєво різняться, та реальне відчуття швидкості. Вам доведеться виявити неабияку реакцію та навчитися думати дуже швидко. Але головні несподіванки чекатимуть на вас, коли дійдете до королівської ліги. Побачите! F1 Pole Position. Формула 1 у форматі Nintendo не гра, а суцільне задоволення. Вона має неодмінно сподобатися тим, хто здатен часами проходити трасу за трасою, етап за етапом з прагненням виграти гран-прі найпрестижніших успіхів змагань. Звичайно, лаври Шумахера, Менсела та інших гравців супергонок не дають спокою справжнім шпілям. Отже, вам належить довести, що на першій позиції в табелі про ранги має стояти саме ваше ім'я. Рок-н-рол рейсінг. Гонки під музику рок-н-рол. Ще одна варіація на тему автомобільних змагань. Втім, ця варіація досить незвична і цікава. Класна музика, гостре суперництво на нестандартних трасах. Кожний водій змагається не тільки за грошовий приз, який дасть можливість придбати запчастини, а й за загальну перемогу. До речі, придбати можна не тільки двигун або колеса, але й озброєння. Саме так, бо у цій грі гонщики не особливо вибирають методи боротьби. Ось такі круті гонки під веселенький рок-н-рол. Але я не впадаю у відчай, адже це була перша спроба. Я вважаю, що наступна буде вдалішою, як і у всіх учасників вікторини.
завжди перемагає найкращий, найсильніший, найвправніший. А володарем нашого суперпризу гран-при цієї чудової приставки Денді Юніор стає Микитенко Сергій з Харкова. Я вітаю тебе, Сергій. А зараз правильні відповіді. Наступного разу переможе той, хто назве вірно всі три гри, фрагменти яких ми зараз покажемо. Боліди Формули 1, хтось панахіє від кросових автомашин Баззі. Смаки щодо ігор імітаторів гонок теж різняться. А які ігри найпопулярніші? Дивіться! Серед ігор імітаторів безперечний лідер сезону найкрутіша гра для Super Nintendo F-Zero. На другому місці чудові гонки Мішар – Байкер Майл. Третя позиція – у ще одних мотогонок Round Rush 3. На четвертому місці, хоча й це трохи дивує, Power Drive. І нарешті п'ятою йде чудова гра гонка F1 Pole Position. Здається, на сьогодні усе. Тоді усі по машинах. Міцніше тримайте кермо, тобто джойстика, і уперед! До зустрічі через тиждень! А з вами була я, Крістіна, і програма